Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні четвер, 15 вересня 2022 року. А Україна і наш народ переживають уже 204-й день великої несправедливої війни, яку російський агресор веде проти нашої батьківщини. Знову вчорашній день і сьогоднішня ніч були дуже важкими для нашої країни. По всій лінії фронту йдуть тяжкі бої. Всі ті житлові наші райони, які прилягають недалеко до цієї зони бойових дій, є під постійними обстрілами. І ось ми сьогодні маємо повідомлення, що за вчорашній день було нанесено 8 ракетних ударів і 19 авіаударів. Найбільше постраждали наші міста-мученики, можна сказати. Наш Харків, наш Миколаїв і Миколаївщина. Але всю увагу цієї ночі Україна скеровувала до Кривого Рогу. 8 ракетних ударів ворог скерував на дамби на річці Інгул. І за сьогоднішніми вістками майже 100 приватних будинків є підтопленими. Цілу ніч рятувальники працювали для того, щоб запобігти великому екологічному лиху і великій людській трагедії. Але Україна стоїть. Україна бореться. Україна молиться. І дивлячись на це безумство людини по відношенню до іншої людини, ми теж бачимо жахливі злочини людини проти довкілля. Бо ці події довкола Кривого Рогу справді завдають великої шкоди довкіллю, як і багато інших жахливих випадків впливу війни на наш спільний дім, на нашу українську землю. Вчора ми святкували з вами День Бога Творця. Ми роздумували над тим, що справді світ не повстав як плід якогось сліпого випадку. Господь Бог у своїй мудрості сотворив усе і чуває над своїм творінням. І те чування, опіку Бога над світом ми називаємо Божим провидінням. І ми всі покликані співпрацювати з Богом Творцем. Бог, коли сотворив світ, то передав його людині, щоб вона піклувалася ним. Навіть райський сад передала в руки Адама і Єви, для того, щоб вони відповідно господарювали у тому Божому домі, який Бог передає людині. Сьогодні я би хотів розпочати з вами серію роздумів над відповідальністю людини сьогодні за довкілля. Бо це є невід'ємною складовою частиною християнської духовості. Ми не можемо подбати і належно пошанувати людину, якщо не шануємо те Боже сотворіння, ту землю, на якій людина живе. Ту землю, яку ми повинні передати наступним поколінням. І ось перша істина цього вчення церкви про довкілля і відповідальність про довкілля каже наступне. Пам'ятай, що разом із дарами життя, розуму та свободи ти отримав також покликання до відповідальності за сотворений світ. Будь вдячний за отриману природню спадщину. Шануй цінність кожної сотвореної істоти. Мудро та бережливо управляй природними дарами у всіх вимірах твого життя і діяльності. Книга мудрості каже, що хто зневажає вбогого, той зневажає його творця. Ми можемо сказати, хто зневажає Боже творіння, той зневажає Бога Творця. Ця відповідальність, до якої кличе нас Христова Церква сьогодні,
Це є щось, що запобігає. Запобігає різним лихам, катастрофам, як сьогодні, так і на завтра. Під час війни ми особливо повинні чутливо ставитися до захисту життя, не тільки життя людини, але всього того живого, що живе довкола нас. Оці церкви навчали, що це довкілля, той Всесвіт, є начебто зовнішнім тілом людини. Тому що ми є нерозривно пов'язані з тим Всесвітом, в якому Господь Бог покликав нас жити. Отож, будьмо співтворцями з нашим Богом. Будьмо учасниками Його творчої мудрості. Будьмо творчими разом з нашим Богом. Шануймо життя, існування кожної сотвореної істоти. І таким чином станемо будівельниками, будівничими щасливого завтрашнього дня. А також сьогодні можемо долучитися, навіть в таких дрібних справах, до перемоги добра над злом. Я сьогодні хочу особливо звернутися до батьків, матерів, учителів і педагогів. Це на вас і на нас сьогодні є відповідальність виховувати відчуття екологічної відповідальності, відповідальність за Всесвіт у наших дітях. Чисто є там, де не смітять, а не тільки там, де прибирають. Тому навіть в умовах лихоліття війни поширюємо довкола себе культуру пошани до Бога і Його сотвореного світу. Боже, благослови Україну! Боже, благослови наших синів і дочок, які захищають нас від цього жахливого, жорстокого ворога. Боже, дай нам бути мудрими, щоб разом з Тобою чувати над добром у цьому світі. Боже, благослови українську землю всяким гараздом, а наш народ, нашу державу Твоїм справедливим миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!